Вітаю вас, друзі! Як ви знаєте, нещодавно у тимчасово окупований Крим хтось доставив партію бавовни просто на військовий аеродром окупантів. Поднималось зарево, происходили хлопки. И... Серия таких сильных, достаточно мощных хлопков. Сколько в подвале пробыли? Часа 2. Было очень страшно и очень громко. Здание ходуном ходило. Мы в подвале просидели. Попри те, що російські пропагандисти усе одно кажуть, що ситуація під контролем і рекомендують росіянам їздити та відпочивати у тимчасово окупований Крим, там зараз запроваджують додаткові заходи безпеки. МЧС рекомендует избегать посещения мест массового пребывания людей, обязательно иметь при себе документы, удостоверяющие личность. Жителям Крыма желаем хорошего отдыха. Спокойно отдыхайте. Никакой паники. Все хорошо. Ситуация здесь находится под контролем. Та далеко не усі росіяни вірять оцим заявам. І ось, наприклад, мешканці Москви кажуть, що вони усвідомлюють, що у Криму зараз чомусь небезпечно. Но опасность всегда есть, и нет стопроцентной гарантии, что там не взорвется что-нибудь еще. Конечно, опасно, я не езжу. Крым – одна из наиболее защищенных территорий нашей страны, там отдыхать безопасно. Да, конечно, опасно, я бы туда не поехал. Причому їм страшно не тільки щодо окупованого Криму, а й навіть за Москву. Я думаю, что да. Опасно. С таким положением военным. Даже в Москве опасно ходить. Очень. Та й війна проти України, виявляється, не так вже сильно росіянам і потрібна. Я не знаю, что я могу сказать. Все плохо, мне не нравится, что все это так происходит. Занимайтесь любовью, а не войной, я так скажу. Лише кожен другий, хто дивиться мої відео, підписаний на мій канал. Це, друзі, неправильно, і я вас закликаю це виправити. Тому просто зараз візьміть та підпишіться. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Тоді воно набере якомога більше переглядів. І сьогодні із вами хочу поговорити про те, як Владімір Путін насміхається із мешканців тимчасово окупованого Криму та які є зараз апдейти щодо цієї ситуації. Зокрема, ви пам'ятаєте, пропагандисти казали, що жоден літак на авіабазі не постраждав. Никто не пострадал, авиационная техника не повреждена. Ми із вами маємо можливість оцінити, наскільки тупо брешуть російські пропагандисти, тому що є супутникові знімки. Ось подивіться, оцей знімок було зроблено до того, як потрапила бавовна на російську авіабазу. А ось цей знімок зроблено вже після. Так само є іще один знімок до прильоту бавовни і є знімок після того. Як бачите, дивовижним чином літаки не постраждали. Действительно, авиационная техника на аэродроме по удивительному стечению обстоятельств стоїть ціла і неповрежденна. Літаки російських загарбників і справді ніяк не постраждали. Вони просто лишилися від'ємно цілими. Дуже добре це видно, зокрема, і на оцьому супутниковому знімку, де усе деталізовано. І це, друзі, ще далеко не уся картина. Картина того, як у росіян нічого не відбулося. Потерь в вооружених силах Росії нет. Така подія, як знищення цілої авіабази російських загарбників разом із літаками, це надзвичайно серйозний інцидент. І, здавалося би, представники Міністерства війни Російської Федерації мали би якось це прокоментувати. І я усе чекав оці дні на їхні заяви, але їх не було. Ну, крім там письмового повідомлення про те, що це там десь випадково впали ракети і здетонували. Із публічних повідомлень, зокрема записаних на відео, Міністерство війни розповідає тільки про армійські ігри та нагородження окупантів. Форума «Армія», армійських міжнародних ігор. Служу Росії! Таке мовчання, до речі, як і у випадку із крейсером «Москва», це дуже дивно, друзі, правда? Я сподівався, може, якщо не Міністерство війни, то хоча б Владімір Путін якось це прокоментує, але ні, він дуже зайнятий, він відкривав концерт. Рад приветствовать участников и гостей, всех зрителей и слушателей сегодняшнего концерта. В его программе 7-я Ленинградская симфония Дмитрия Шостаковича. А у тимчасово окупованому Криму симфонія бавовни, пусті пляжі та тікаючі через Кримський міст росіяни. Всего хорошего! Русские идут!
домой! Что там произошло? До речі, про мости. Владімір Путін, певно, не коментував ситуацію у тимчасово окупованому Криму і ще й тому, що у нього була інша надзвичайно важлива справа державної ваги. Він відкривав пішохідний міст. Разрешите открыть движение по мостовому переходу через реку Шексна в Череповце? Разрешаю. Але ось нарешті Владімір Путін почав говорити про найважливіше питання, яке потребує його особливої уваги. Что есть вопросы, на которые нужно обратить особое внимание. И это, конечно... І це не про бавовну у тимчасово окупованому Криму. Це не про знищення російської авіабази, не про втрату багатьох літаків. Це про монопрофільну муніципальну освіту. Не в последнюю очередь монопрофильное муниципальное образование. У мене таке враження, що Владімір Путін просто сміється, глузує із мешканців тимчасово окупованого Криму, тому що він взагалі жодного слова не каже про те, що там відбулося, зате розповідає про муніципальну освіту, відкриває концерти та мости. І це досить дивно, друзі, правда? Тому що він же, Путін, про Крим раніше постійно казав. Крым про Крым. Крыму. Крым и Севастополь возвращаются в родную гавань. Його шістки постійно розповідали, що Путін мало не особисто забезпечує безпеку тимчасово окупованого півострова і що він точно прикритий, нікому нічого не загрожує. Крым прикрыт со всех направлений, то есть заявляет официально, то есть Крыму ничего не угрожает. І навіть коли він пояснював, для чого почав повномасштабне вторгнення в Україну, то він казав, що робив це, зокрема, для того, щоб у тимчасово окупованому Криму було безпечно. Чтобы на историческую перспективу гарантировать мир и безопасность жителям Донецкой и Луганской народных республик, российского Крыма і всій нашій страни. Як бачите, у тимчасово окупований Крим Владімір Путін замість безпеки приніс тільки страх. Слышал большой грохот, типа, такое впечатление, что-то большое упало. Не хвилюйтеся, це просто впала та сама російська ППО. Всі зенитно-ракетные части, которые находятся на территории Республики Крым, перевооружены на зенитно-ракетную систему С-400 «Триумф». Та давайте обійдемося без отаких жартів. Зрештою, Україна тут ні до чого. Ракетного удару не було, диверсій також там не ставалося. Зрештою, сама Російська Федерація Україну ні в чому офіційно не звинувачує. Тобто це не ми. І давайте навіть спробуємо на хвилину повірити у версію російських загарбників щодо того, що ж насправді сталося. В районе населенного пункта Новофедоровка на обвалованной площадке хранения произошла детонация нескольких авиационных боеприпасов. У такому разі це означає, що люди у тимчасово окупованому Криму ловили уламки від бомб та снарядів саме завдяки криворукості російських загарбників. Усі постраждалі та навіть один загиблий, як повідомляє окупаційна влада, з'явилися там саме завдяки російській армії. К сожалению, у нас 14 раненых, 1 погибший. Никаких жертв у нас нет. І тоді відсутність будь-якої реакції з боку Владіміра Путіна, відсутність вибачень за те, що начудила російська армія, це іще більш цинічно. Це означає, що Владіміру Путіну абсолютно плювати на мешканців тимчасово окупованого Криму. І я нагадаю, що до 2014 року у Криму усе було спокійно, не було ніякої небезпеки, аж допоки туди не прийшли російські загарбники і поки Владімір Путін не вирішив почати війну проти України. А Крим був, є і буде українським, тому що це наша земля, тому що ми ні на кого не нападали. І те, що Крим – це Україна, знає і сам Владімір Путін. Крым не является никакой спорной территорией. И Россия давно признала границы сегодняшней Украины. И поверьте,
Крым далеко не наш. Значна частина мешканців тимчасово окупованого Криму усвідомлюють, що вони перебувають у окупації, і вони її не підтримують, а це означає, що рано чи пізно вона закінчиться. Как Крым присоединили к России? Мы на политические темы. Хорошо. Против. Конечно. І коли це відбудеться, якщо Владімір Путін іще доживе до того моменту, то він так само буде мовчати, тому що мовчання – це його єдина реакція на поразки Російської Федерації. Коли Путін змушений мовчати, це означає, що росіяни роблять якийсь черговий жест доброї волі. І ми із вами таких жестів побачимо іще дуже і дуже багато.